На базі бібліотек Коломийської територіальної громади відбувся регіональний семінар на тему «Професійна діяльність бібліотек у житті територіальних громад Коломийщини». Директорка Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Терновецька зазначила, що адміністративно-територіальна реформа бібліотек у громадах дуже корисна і дає свої плоди. Від часу реформи, коли кожна бібліотека відбула у одну із громад, і, власне, бібліотеки замкнулися по 4, по 6, їм дуже не вистачає професійного спілкування із фахівцями, із тими людьми, які не вистачає обміну досвідом, не вистачає власне спілкування в плані змін, в плані новацій. Це раніше було часто впроваджувалося і було дуже корисно. Бібліотека не просто книгозбірні, а потужні осередки єднання і спілкування. Подекуди вони стали культурними центрами. Сьогодні бібліотеки є прихистком для тих людей, які в цей сучасний воєнний час вимушено було переміститися, ось, зокрема, на Івано-Франківщину. Ви знаєте, що у нашій області, Метелова область, тут більше 150 тисяч осіб, які потребують нашої допомоги. Сьогодні бібліотеки є центрами такого спілкування щодо дискусій, щодо порад отримання. Зараз бібліотеки – це багатофункціональні хаби, це волонтерський рух, це інформаційний простір, це краєзнавство, це наскільки зараз бібліотеки, а ще особливо в період воєнного стану, я вам скажу, вони зараз перетворюються на такі психологічні розгрузки для всіх людей, які опинилися в цій ситуації. Зараз бібліотекар має бути і психологом, і матір'ю до тієї дитинки, яка прийшла в першу бібліотеку, пригостити, поговорити, а чи для родин загиблих. Поспілкуватися та обмінятися досвідом приїхала і директорка Печеніжинської публічної бібліотеки. Ми приїхали сюди на цей семінар, щоб пізнати, набутися, напевно, нового досвіду і послухати і подивитися на роботу наших колег. На семінарі говорили про пріоритети у роботі з молоді, облаштування сучасних бібліотечних просторів, втілення проєктів та інновацій та роботу бібліотек у воєнний час. З Коломи Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».